Ремонт мереж, будівництво доріг в районі індустріального парку та підвищення заробітної платні учителям спортивних шкіл. На черговій сесії міської ради депутати розглянули більше 40 питань, що стосувалися економічного та соціального розвитку міста. Скільки коштів виділили на нові проекти, розповість Ольга Боднар. На черговій сесії міської ради прийняли рішення, з 1 червня тренерам-викладачам міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл у Вінниці буде встановлена надбавка за складність та напруженість в роботі у розмірі 20% посадового окладу. В результаті заробітна плата зросте у більше сотні працівників. За словами голови Вінницької міської ради Сергія Моргунова, саме за рахунок децентралізації з'явилась можливість підвищувати заробітні плати педагогічним працівникам у сфері дошкільної та позашкільної освіти міста. За рахунок міського бюджету заробітну плату саме тим працівникам, які фінансуються безпосередньо від міського бюджету. Плата в залежності від тарифної сітки буде піднята від 700 до 1000 гривень кожному. Також депутати міської ради схвалили рішення щодо внесення змін до програми соціального і економічного розвитку, в якому передбачено реконструкція каналізації, водопровіду, теплопостачання, побудова нової дороги в районі Вінницького індустріального парку та відновлення Вінницького аеропорту. В рамках тої нашої стратегії щодо реконструкції аеродрому Вінниця, і зараз необхідно підготувати належну тендерну документацію для проведення міжнародного тендеру. І ми очікуємо, якщо все буде нормально, початок робіт серпень місяць. Майже 19 мільйонів гривень будуть спрямовані на будівництво мережі, каналізації, реконструкцію мережі теплопостачання до житлових будинків. Крім того, за рахунок перерозподілу видатків планується здійснити реконструкцію дахів деяких освітніх закладів, які потребують термінового ремонту. Ольга Боднар, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.